По 12 годин щодня за кермом Анатолій вже 37 років працює водієм техніки по розчистці доріг. Кожної зміни він проїздить близько 400 кілометрів. Стільки ж, але вночі працює його син. Трудяться обоє заради комфортного проїзду дорогами області. У негоду чоловік каже, йому пощастило, адже дісталась відносно нова автівка. Їй всього 6 років, а більшості колег доводиться їздити ще на радянських. Анатолій каже, працювати було б легше, якби його роботу та працю колег поважали. Нема в нас ніяких льготів по передвіженню на дорозі. Ми все время на гололіді, нас ніхто не пропускає. При сьогоднішній погоді то воно проще. А коли йде гололід, то наші водії ніхто не пропустить. Навіть не дадуть нам розвернутися на дорозі. Такою машиною треба мінімум 20-30 метрів, щоб я міг розвернутися. А ніхто не пропустить, я можу стояти півгодини на дорозі, ніхто не пропустить, хоча ми працюємо на благо всіх водіїв. Таких, як Анатолій, щодня на розчистку доріг виїздить кілька сотень. Їх невпинна робота за останні 2 доби забезпечила безперервний потік транспорту по обласних дорогах державного значення та загального користування. Проблеми були лише на шляхах, що ведуть до віддалених сіл. Проте з розчисткою там допомагали і місцеві комунальні служби, і фермери. У нас працювало 139 одиниць техніки, біля 250 чоловік задіяно було. Витрачено пального десь приблизно 13 тонн, десь палива, 3 тонни бензину, висипано, ну, 1,5 тонни суміші. Ну, як ви бачите, що ми стараємося менше висипати, сипати зараз дороги, тому що ця суміш при таких температурах, 10 і більше, мінус 10 і більше, вона не спрацьовує. У нас всі дороги розчищені, всі дороги, всі. Ніде застою транспорту немає, на даний час немає. Рух вантажівок залишається обмеженим лише в напрямку Вінниця-Могилів-Подільський. Щоправда, водії не слухають рекомендацій та продовжують їздити цією дорогою. У службі автомобільних доріг закликають усіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними за кермом, дотримуватись інтервалу та швидкісного режиму, особливо в місцях, де працює снігоприбиральна техніка. Олександра Попович, Юрій Якубенчук. Новини телеканал Вінниччина.